Вітаю вас, це п'ятий канал Львів, я Вікторія Сотник, і будемо сьогодні говорити про COVID-19 і боротьбу із ним в Україні. Дивна трошки ситуація складається, ми зараз наближаємося до того, що дійсно дуже багато хворих, і вже лікарні не всі справляються, і бачимо, що влада не дуже підготувалася до того, аби цей виклик все-таки сприйняти і перемогти у цій боротьбі. І будемо говорити, аналізувати, власне, що зроблено, що ще потрібно зробити, аби перемогти пандемію. І з нашим гостем це Зиновій Гузар, громадський активіст. Вітаю вас. Ви, окрім того, що ви громадський активіст, ви ще багато років очолювали управління охорони здоров'я у Львові і працювали головним лікарем в лікарнях. І тому ви розумієте ситуацію. На вашу думку, як взагалі відбувається боротьба із пандемією? Ну, в Україні і у Львові, зокрема. Тому що ми бачимо, кількість хворих зростає, вводяться якісь такі дивні, наприклад, заходи, як карантин вихідного дня. Поруч із тим ми бачимо, що все решта працює без змін. Ми бачимо, що відбувається в маршрутках і тому подібне. Ну, оцініть, знаєте, будь ласка. Я би сказав би з останніх цифр. Буквально за минулу добу майже 12 тисяч захворілих по Україні. Більше 500 з них на Львівщині. Ну і відповідно зросла кількість померлих, в тому числі на Львівщині, більше ніж 1081 померлий. Чи готові ми дати відсіч? Знаєте, ці цифри свідчать самі про себе. Тобто, коли ми ще зовсім недавно ледь перебороли, скажімо так, перейшли рекорд 10 тисяч, вже ми ось-ось пересягнемо 12 тисяч за добу, то це свідчить про те, що ми абсолютно не готові, тому що кількість хворих і кількість померлих наростає. Що стосується в цілому ситуації по Україні, ну скажу так, що після цього 95-го кварталу в Нових Санжарах, коли там усі наші майстри спорту по боротьбі з коронавірусом робили цирк Шапіто, нічого не було зроблено, крім того, що мільярди були закатані в асфальт, і люди лишилися самі з собою і з тою проблемою, і вирішення тої проблеми. Ну, ми бачимо дійсно, що дуже багато, по-перше, медиків хворіє, тих людей, які на передовій, і яких потрібно було би оберігати в першу чергу. Ми бачимо, що нічого не зроблено за 7 місяців, тобто фактично тільки зараз починають відкривати якісь відділення нові. Роблять вид. От, власне, вчора відкрилося у Львові відділення. Я секунду, зараз ще закінчу в цілому по медиках. Знаєте, буквально тільки вчора наш прем'єр Шмигаль заявив, що в нас все є на цьому, на свободі слова ICTV. Це лікарі винні, що вони не дають пацієнтам цього всього безкоштовного лікування. Повинні пацієнти вимагати. І буквально день-два перед тим начальник служби охорони здоров'я національної, яка проплачує лікарням за виконану роботу, за пролікованих хворих, Віленський, на комітеті Верховної Ради заявив, що 5,6 мільярда, вони недофінансовані, щоб заплатити лікарням за пролікованих ковідних хворих. Ну, за пролікованих не можуть розрахуватися. А винні, виявляється, не ці блазені Шмигалі у тому, що ми маємо. Це винні лікарі. Це 37-й рік, розумієте. Ці героїчні люди, які в тих умовах роблять те, що можуть робити, і навіть більше, виявляється, вони винні, значить, ті всі проблеми. Більше того, ви знаєте, я вам скажу, що мене в тій ситуації просто, ну, скажімо так, дивує, знаєте, той цинізм. Ну, той цинізм, тому що усі хворі, які лікуються, і це всі знають, що вони купляють медикаменти за свій кошт, прем'єр виходить на трибуну і заявляє, знаєте, як кажуть, що в нас все є, тільки винні лікарі, бо вони ховають. Давайте ми от сконцентруємось на Львові, на Львівській області, тому що Львів взагалі не виходить зі статусу помаранчевої зони від початку. Постійно у нас велика кількість хворих. Чому, на вашу думку? Тому що ми бачимо, знаєте, в інших областях і містах різна ситуація. Знаєте, я вам скажу, ситуація яка? Ми маємо такого в нас дуже здібного і талановитого піарника, міського голову Садового, який постійно заявляє, що у Львові ситуація стабільна. Я цитую нашого шановного міського голову. 100 хворих на добу – у нас ситуація стабільна. 200 хворих на добу – ситуація стабільна. 300 – ситуація стабільна. Вчора вже більше 500. Думаю, пора знову вийти, Андрій Іванович, на трибуну і заявити, що у Львові ситуація стабільна. Все під контролем, ми все робимо. Результат. Тепер що зроблено по суті в місті? Нічого. Крім звільнення
кадрової вакханалії, яка робиться в охороні здоров'я. Ну, ви знаєте, літом звільнили начальника управління охорони здоров'я міста Львова Володимира Зуба, який пропрацював 3 каденції зі Садовим, причому, ну так, звільнили, я би сказав, цинічно, просто в нікуди. Навіть я пригадаю свою роботу, при всій моїй, так сказати, конфліктності з Буняком, мене перевели на посаду головного лікаря. Ні, ну це якраз звільнили... був слушний час просто, пандемія. Звільни... Так, але хто очолює зараз управління? Ніхто. Звільнений головний лікар 5-ї лікарні Матвіїв. Звільнився головний лікар 8-ї лікарні, одної з основних ковідних лікарень, Оборанець, який просто написав заяву і сказав, що я йду, я не можу працювати, буквально перед першим туром виборів. Тобто, ми маємо ту ситуацію, що нема кому у Львові ті проблеми професійно вирішувати. Бо навіть ті люди, які би могли, їх звільняють. Що стосується готовності лікарень, ну ви знаєте, ну я диву даюся. Величезна лікарня є на Бойжлінського, більше 200 ліжок, трьох, двох і одноповерхових, 3 корпуси. Порожня. Порожня, вона взагалі розкорочена, замість того, щоб її за тих півроку задіяти в велику лікарню, окрему, колишню туберкульозну лікарню, тобто з умовами, скажімо, ізоляції і всіх решту умов, нема. По області візьмемо, скажімо, мою рідну Бібрику. Нова лікарня, 89-го року побудована, 5-поверхова, більше 200 ліжок, зараз порожня стоїть. Ну чому її не задіяти під ковід? Ні, це нікому не цікаво. Це 7 місяців вже нікому не цікаво. Власне, в тому ситуація, що 7 місяців це нікому не цікаво. Але зачекайте, відкрили ж відділення, так? Ми маємо навіть фото, ну, так? Знаєте, я от зараз пропоную відкрили показати. Відкрили відділення. Я скажу, мене дивує, чому не показали нововідкрите відділення у 5-й лікарні, у пристосованих приміщеннях, зовсім не медичних, з дерев'яними перекриттями, сходами, розумієте? 100 ліжок там. Там більше є зараз хворих, ніж в 8-й лікарні. А от вчорашня показуха, то, що було в лікарні швидкої, ну ви знаєте, мені просто встидно. Мені просто встидно за міського голову, мені встидно за головного лікаря Самчука, який це показує. Ну кого ви дурите, шановні? Барак 10-ліжковий, порожній, без силового підведення, без вентиляції, без підведення кисню. Без навіть тих елементарних функціональних речей, які повинні бути. Ну, тумбочка, якесь освітлення, якесь щось. Ну, якщо там має бути хворий, то він же ж має мати хоч якісь мінімальні умови. А не пусті ліжка з концентраторами, без силового підведення. Ну, кожен такий концентратор потребує, це 5-літровий концентратор, 360 ватт цього. Ну, та там 3 концентратори не включиш в тій палаті, не то, що 10. Просто напруга не витримає. Ну, це ж комедія. Ну, якщо врахувати, що цей концентратор має робити цей збагачений кисень, так сказати, з навколишнього повітря, ну, зверніть увагу на фотографію. Там жодної вентиляційної отвору немає ні на стелі, ні на поверхні, ні далі. Що вікна будуть відкривати для доступу кисню? Ну, це просто цирк на дроті, інакше не можу сказати. Окрім того, що з'явилося, ну, відділення хоч якесь, добре, давайте вже на тому сконцентруємось. Як ще можуть протидіяти зараз? От карантин вихідного дня, я вже згадувала, наскільки це ефективний спосіб боротьби із COVID-19? Вернемося зараз ще до карантину. І ще одна дуже серйозна проблема. Ні, давайте все-таки... Кому працювати. Так, давайте все-таки ми будемо рухатись. Добре. Карантин вихідного дня, ваша думка? Ну, я це вважаю, ефективно? Що карантин вихідного дня – це є цирк вихідного дня. Інакше я не можу це сказати. Але з другої сторони, я повинен сказати, що і дії міської влади, от така, як кажуть, циркова ігнорація, і причому не скликання цієї комісії по надзвичайних ситуаціях, тобто якась чисто, скажімо, в рамках правового поля, а просто така от пропагандивна, така піарна, вона такий самий цирк, як кажуть, що один блазень в Києві, що другий блазень у Львові, розумієте, роблять комедії, інакше це не скажеш. От в мене тепер питання, Андрій Іванович заплатить ті всі штрафи, щоб понакладали на тих рестораторів, які повідкривали? Ну, він ж нормальний чоловік, має добрих юристів, вони всі суди виграють, всі гроші йому повернуть, які проблеми? От ви, як а це підтримка бізнесу. Ви як медик, от що могли би запропонувати, порадити, так? Як діяти в цій ситуації, коли дійсно є підприємці, яким потрібно працювати і годувати себе, свою сім'ю і місто, тому що місто живе за рахунок податків? Як діяти? І так, щоб ковід все-таки якимось чином протидіяти йому? Який вихід у цій ситуації? Вихід має бути системний. Тобто він має бути однаковий для всіх.
раз. Він має бути одинаковий по всій державі. Ну, ви ж знаєте, оцей велюровий карантин і всі решту цирки, які в нас були. Крім того, він має бути не, ну, як би сказати, не отаке, знаєте, гарячкове метання сторони в сторону, а системна робота продумана день на день. От ми маємо сьогодні динаміку, що в нас сьогодні є 12 тисяч хворих. Ми розуміємо, що завтра у нас буде 13 тисяч хворих. А в зимовий період буде інша динаміка. Значить, ми повинні до того готуватися. Ми розуміємо, повинні так. З одної сторони, це карантинні заходи, але всюди однаково по всій державі і системні. В тому числі, ну, враховувати усі фактори. Локдаун – це дієво, на вашу думку? Ну, то локдаун. Я би це назвав локдаун, розумієте? Інакше я би це не назвав. З другої сторони, це готовність ліжок. З третьої сторони, це готовність забезпечення медикаментами. Ви знаєте, я мав особистий приклад буквально в неділю, коли треба здати аналіз, і кажуть, нема питань. В п'ятницю записують на понеділок, але купіть шприці, купіть таку пробірку з червоною кришечкою, корочком, значить, на 6 кубіків. Не заходжу в аптеку, беру шприц, а пробірочка нема. А в другу, а в третю, в п'яту нема. Заходжу в фонд таблеточки, яке показує систему по цілому Львові. Нема. Добре, нагадую, що є ще окрема мережа така 3І, дзвоню туди, чи у вас є. Почекайте, віддзвонюють, кажуть. Передзвоніть, бо може бути на Бандери 57, в аптеці, дзвоню туди. Так, є ще дві пробірочки, значить, бронюю, біжу по перекопаній Бандери, може через те, що там ті пробірочки, розумієте, були. Беру одну пробірочку. Тепер в мене питання, а скільки було не зроблено аналізів через те, що не було тої пробірочки за 3 гривні, чи якоїсь іншої бздури? Я вже не кажу за щось серйозне. Ліків теж немає, багатьох в аптеках. В Словаччині в минулі вихідні безкоштовно держава протестувала більше, ніж половину всіх мешканців. Тобто це є використання коштів на ковід, і на лікування, і на профілактику, а не закатування в асфальт і, як кажуть, і розказування по телевізору байок, нас все хорошо, прекрасно і маркіза. Ну, от ви ще раз нагадуєте, що ви медик, так? Як впливає взагалі на ситуацію і захворюваність? Така от історія, ну, дуже багато до нас звертаються, розказують людей, які пройшли ковід, ну, і можна навіть просто прочитати в соцмережах, люди зараз діляться, люди розказують, як вони, з якими труднощами вони стикались, і з якими проблемами. І дуже часто ми бачимо, що коли людина звертається із симптоматикою до сімейного лікаря. Сімейний лікар фактично через тиждень тільки призначає аналіз ПЛР. Через тиждень людина отримує результат, тобто фактично два тижні людина живе і не знає, ковід в неї чи не ковід. Як це впливає на ситуацію з захворюваністю, на розповсюдження, ну, знаєте, вірусу? Передовсім це впливає на те, що нема кому працювати зі сторони медицини. От буквально на днях оголошення від головного лікаря, виконуючого обов'язки головного лікаря з 8-ї лікарні Торквальтера і начмеда з лікарні швидкої, що нам потрібні лікарі, медсестри, санітарки. Люди йдуть, люди хворіють, люди звільняються. Інтернів хочуть брати? Ви інтерні в 8-му лікарню хочуть брати, так. Це мудре рішення, так, на вашу думку? Ну, це правильно? Ви знаєте, ну, ми повинні розуміти, що хвороба тяжка, вона потребує кваліфікованого лікаря. Інтерн – це людина, яка хоче бути лікарем. Ми ж розуміємо, що таке, хто такий інтерн. Ну, але це від безвиході, це від ситуації тої, яку ми маємо. Це треба прямо називати. Безумовно, бо коли плануються ті чи інші ліжка, під них треба готувати і кадри. І це готувати вчора, а не сьогодні. Значить, давайте інтерн йдіть працювати, бо нема кому. Друга ситуація, яка стосується безпосередньо хворих. Ну, ви знаєте, буквально вчора львівський ресторатор такий, Віталій Семененко, по-моєму, опублікував, він себе на фейсбук-сторінці раніше опублікував, а це вчора пішло по різних засобах масової інформації. Його там 12-денне перебування в лікарні швидкої допомоги. Ви знаєте, ну, це фільм жахів. Це фільм жахів. Ну, починається з того, що з моєї палати, значить, п'ятеро померло, я один вижив, він описує ті всі свої перебування. І що 1200 щодень йому гривень коштувало лікування, так. І описує героїчні зусилля тих самих, починаючи з санітарок, де одна на 160 хворих, і вона бігає і в аптеку, і виносить судно, і все. І ті сестрички, які з ніг падають, бо вколоти не можуть вену ту знайти, і там мучаться, і так далі. І ті лікарі, і каже, пам'ятник їм треба поставити. Так, а зарплату їм так і не підвищили. Але маємо другу сторону медалі. Він же ж і публікує фотографії, коли лежать в коридорі. Там ж є одна така фотографія, коли скульптури Матері Божої лежать люди в коридорі. Ось це реалії. Це коли одній з, він описує, одному з хворих стало погано, коли він пішов
в туалет без кисню, то вони самі придумали, вони закупили ці трубки, попродовжували собі маски і зробили одну маску, яка була для того, щоб ходити в туалет з киснем. Ну це, ну як не казали колись. Спасіння утопаючого – це справа рук самого утопаючого. Це конкретний приклад от днів конкретної людини, конкретна лікарня і конкретні терміни. Ще один от знайомий описує, такий Зановій Боровець, доцент з політехніки, описує своє перебування з ковідом. Він, значить, 70 днів перебув по лікуванні на ковідах в різних лікарнях. В тому числі він був близько 20 днів на кисні. І був і в обласних лікарнях, і в міських лікарнях. Так от він як пише, що якщо в обласних лікарнях ще і відповідне адекватне забезпечення лікування і харчування, то, ну я цитую, як він описував своє перебування в міських лікарнях, це образ нензи і розпачі. Це нігде нікого нічого немає, нікого нічого не цікавить. От це конкретні прізвища конкретних хворих, які вчора лікувалися. Ну от ваші прогнози. Ви ж правильно згадали, що зима ж не за горами. Ми, окрім того, що у нас ковід бушує, ми ж будемо мати і епідемію грипу, ну, стандартно. Так. Що буде відбуватися? Яка буде картина? Ну, знаєте, будуть багато проблем. Ще штрихом, що готувати зимою до от лікарні швидкої допомоги. Той ж Семенченко опублікував фотографію кисневої станції, яка стоїть на вулиці, і вже там є такі, якби, намороження. У мене питання, що буде з тою кисневою станцією, коли на вулиці раптом вдарить мороз мінус 10? І що буде? Вона не закрита, вона не в приміщенні, вона стоїть просто на вулиці. Ну, я не знаю, що буде. Питання до інженерів, питання до тих, хто це монтував і хто передбачав її роботу у зимовий період. А відповідно, що стосується зимового періоду, ну безумовно, що будуть додаткові проблеми. Тому що буде травматизм додатковий, а тепер візьміть хворого травмованого, і він має куди поступати? В лікарню швидкої допомоги. Так. А лікарня швидкої допомоги практично вся ковідна. Він колись мав поступати в восьму лікарню, а восьма лікарня вся ковідна. Значить, це додаткові проблеми будуть не тільки лише з грипу. Це будуть проблема на проблемі, які просто, по-моєму, в мене таке складається враження, просто не хочуть бачити, як страуси ховають голову в пісок, бо нам треба пройти вибори, нам треба, як кажуть, день простоять, до ночі продержатися, а там вже там якось буде. Якось воно буде. Що зараз мали би зробити, на вашу думку, щоб передбачити ситуацію? Ну, які кроки? З чого почати хоча б, ну, якщо вже зараз? Звісно, це треба було робити ще в березні, тому що всі розуміли, що це перша якщо тільки почати, хвиля треба, була. На мою думку, треба абсолютно слушна була пропозиція от Олега Синютки десь тиждень тому. Треба терміново було скликати сесії, терміново виділити кошти на ті чи інші програми, які треба забезпечити в місті. Тестування, лікування, ремонти, закупівлю обладнання, забезпечення функціонального. Чому цього медиків не було зроблено раніше? А навіщо? А навіщо? Ну так легше ж підготуватися, ніж потім вирішувати. А навіщо? У нас все стабільно. Ви що не знаєте, у нас все стабільно. У нас у Львові все стабільно. У нас все добре, у нас все в порядку, у нас все, як кажуть, для чого? У нас нема проблем. У нас барак відкрили на 10 ліжок, розумієте, без нічого, розумієте. Все буде добре. Тепер з коридору положимо барак. Одним словом, люди, до вас звертаюся, носіть маски, не ходіть на весілля. Ну, тут якби дійсно справа рук порятунку потопельників, справа рук самих потопельників. Шкода, що така ситуація. Ну, я сподіваюся, якісь зміни будуть. Дякую вам. Це був Зиновій Гузар, громадський активіст. Це була Вікторія Сотник, п'ятий канал Львів. Здоров'я всім, міцного бажаю я, гарного дня.